Я мати цієї маленької трирічної дівчинки, її звати Аріна Тимошенко, і вона бореться з тяжкою хворобою гліома стовбуру головного мозку. Зараз ми знаходимося на хіміотерапії у Херсоні, нам лікування прописали в Києві, але хімію ми робимо в Херсоні, тому що це утворення біля мозкового каналу, і необхідно було робити це скоріш, щоб не було набряку мозку. Гроші Ользі Кольцовій передавали у Херсонському державному університеті, де жінка працює. 127 тисяч гривень з копійками – це дуже велика сума для нашої родини, бо я викладач, і ви знаєте, як це важко в нашій країні. Перший значний такий значні розтрати в нас чекають в Києві, бо нам необхідно буде здавати аналіз на нейрофіброматоз, він коштує 22 тисячі гривень. В нас буде МРТ, це 4 тисячі гривень, і ви розумієте, що Київ – це консультації, це все, це дуже складно і дуже дорого коштує. І, звичайно, ми збираємо ці кошти на те, щоб поїхати за кордон. Як розказала керівниця проєкту «Благодійний вертеп» Юлія Покитько, гроші збирали з 9 по 17 січня. Відвідали з колядками понад 20 підприємств Херсона і області. Заходили до крамниць, кав'ярнень. Дівчина говорить, що активно долучились до збору коштів студенти різних вишів обласного центру. Кошти можна було перерахувати і онлайн до 22 січня. З великою вдячністю люди все ж таки нас приймали. Ну, тобто вони розуміють нашу місію, а ми кажемо, що це наша загальна місія, що саме ви, які вносите кошти до нашого проєкту, це ж ми разом робимо добро. За словами Юлії Покитько, волонтерами проєкту стали 12 студентів та школярів. Дехто з них прийшов сьогодні на зустріч з Ариною. Ми з студентами, навіть у нас було дві школярки 47-ї школи, ми їздили по підприємством, колядували, співали і зібрали дуже велику суму для цієї родини. Ми віддали цю суму їй на лікування. Я дуже обожнюю маленьких дітей, і коли дізналася про цей проєкт, я вирішила допомогти цій маленькій дитинці, тому що в мене в самої є маленький братик. Я розумію, що це за, яка це біда, коли хворіє дитина. Також Арині вручили подарунки від ветеранів АТО та від проєкту «Благодійний вертеп». Світлана Піцан, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.